Це як закритий клуб. Тренуються тільки жінки. В кожній на меті схуднути. Виконують вправи на різні групи м'язів. Олені 31. Каже, хоче скинути 10 кілограмів. Поки вдається, не дуже. Я, к сожалению, злоупотребляю мучным. Вот, поэтому, скажем так, не худею. Но если убрать из рациона все мучное, такие тренировки буквально за месяц, думаю, можно похудеть. Думаю, к лету я эту цель осуществлю. Зважується, що 2 місяці, аби прийти в форму, лише фізичних вправ мало, говорить фахівчиня з фітнесу. Важливо правильно харчуватися, тому й стежить за дівчатами, аби ті не їли зайвого. Смотрю, ага, хтось тортик виложив. Я ж давай сразу скриню в групу. Так, посмотрите, як Вікторія вкусно сьогодні ужинала. Ну, такого плану. Ну, якщо поїли, потім відробляти. Цукор під забороною, солодощі та випічка теж, навіть каву з молоком. Не можна. Если надо отказаться, значит, надо отказаться и сразу. Месяц вот таких вот душераздирающих мучений, да, и через месяц это, в принципе, уходит вся эта привычка. То есть, потому что вредные привычки – это не только как мы, алкоголь, да, какие-то запрещенные препараты, это также и еда, которая не приносит пользы. Людмила дуже пострункішала. Ще в листопаді важила 109 кілограмів, зараз 93. Результат уже у мене мінус 20 кілограмам немножко приближається, тому, звісно, це мотивує. Займатися хочеться і продовжувати все більше і більше фізичних зусиль над собою робити. Каждый раз, конечно, побеждаешь прежде всего себя. Потому что все-таки сидячая работа за компьютером очень сложно, говорится, заставить себя двигаться. Це один із 70 клубів, які у Маріуполі відкрив комунальний заклад «М-спорт». Займаються тут безкоштовно. Килимки, гантелі та іспандери – все є. А через те, що охочих потренуватися більше, відкрили додаткову групу. По общей физической подготовке, в которую могут приходить все желающие, не только женщины, но и мужчины, и люди парами и так далее. Перетренировка бег у нас в разминку идет. Сейчас мы бегаем именно для сжигания калорий. А назвали клуб «Be Happy», бо вважають, кожна жінка має бути щасливою, незалежно від того, скільки важить. Ольга Григор'ян, Віктор Зубенко, інформаційна програма «Дзеркало».